Вітаю! Хочу поділитися враженнями про останній рік, який прожила Україна. Торік, 7 червня, Петро Порошенко склав присягу президента України. Перший рік його діяльності підсумували 2 тижнями раніше, 25 травня, коли виповнився рік після завершення президентської виборчої кампанії. Але термін президентства розпочинається набуттям повноважень, тобто інаугурацією. Чому поспішили? Це маленька ремарка до пояснення цієї затяжної гри української верхівки, яку вона веде грою в імітацію дійсності на очах здивованих союзників і розчарованого населення. Слова не збігаються з ділами, на жаль. Часто вперті факти затінені самонавіювання. Маємо 3 точки зору про час, який проминув: президента та його команди, суспільства або пересічних українців та незалежних експертів. Точки зору суспільства і президента є відмінними, полярними, тобто протилежними. Школовані свідки подій стараються віднайти золоту серединку, тобто вважають, що не можна персоніфікувати всі невдачі та здобутки з постаттю лише однієї людини. У той же час незалежні експерти віддають належне ролі особи в історії. Пафосну точку зору відобразив іміджевий фільм-інтерв'ю «Рік Порошенка», що транслювався вітчизняними телеканалами 28 травня. Класикою жанру стали закадрові начитки відомої журналістки Ольги Герасим'юк. Цитую: «Споза меж України видно, що Порошенко – найсильніший президент України. Історики назвуть його дипломатичним талантом, а його феномен увійде у хроніки сучасної України. Втім, пересічні українці не всі є істориками. Пересічні українці запитують, а що, власне, за рік змінилося? Останні соціологічні дослідження повідомляють, що більшість простолюду незадоволена працею президента, як, до речі, і він сам, про що він сказав у Верховній Раді 4 червня. Для того, щоб зрозуміти, хто є найсильнішим президентом України, варто переглянути опитування, чи підтримуєте ви президента за 2000-2015 рік, який проводив авторитетний центр Разумкова. Там є відповіді, ким народ і коли бачив, коли і кого і бачив найсильнішим президентом. Підливає оливи до вогню народних настроїв неухильне зниження добробуту. Водночас розсудливі аналітики зауважили, що президенту властиві не зовсім реалістичні обіцянки. Торік, у червні, він запропонував такий мирний план для Донбасу, що призвів до військової поразки української держави у серпні. Відтоді результат російсько-української війни залежить від консолідованої позиції США та Європейського Союзу. На жаль, домашнє завдання з європейської інтеграції офіційний Київ виконує не сумлінно і неохоче, а замість руху у НАТО – ступор. У владі бракує успішних менеджерів. Президент проводить сміливий кадровий експеримент із залученням іноземців. Але Україна і не Росія, і не Грузія. Міф про прикликання скандинавів княжити у Київ нині замінили вірою чи ілюзією у кавказьку фортуну в особі епатажних грузинів. Але чому б не віддати державні вішки у руки 100% американських технократів? Правду кажучи,
доля України залежить від потужних Сполучених Штатів Америки, а не від кого-небудь іншого. Для України важливі системні зміни задля піднесення добробуту, а не кадрова екзотика. Після дочасних парламентських виборів восени 2014 року діє більшість, де головну роль грає блок Петра Порошенка. Держава консолідована, нема перепон, а тим паче війна повинна спонукати до прискореного зміцнення держави. Натомість Україна будує не сучасну професійну армію, а армію старого радянського типу. Повернення окупованого Донбасу і анексованого Криму залишається на рівні обіцянок, як і перспективи вступу в ЄС і НАТО. Багато мовиться про мінуси економічної політики. Якщо поточну інфляцію на рівні 61% не знизити втричі, то лавини іноземних інвестицій Україна не дочекається. Досі не мінімізували взаємодію держави з бізнесом і населенням шляхом дерегуляції, зменшення кількості всіляких дозволів, контролерів, адміністративних послуг тощо. А це швидкі, реалістичні кроки, і їх потрібно було уже здійснити. Без росту добробуту та якості життя простих людей екзотичні обличчя української верхівки стануть притчею в оязицях, подібно до кукурудзяної епопеї, що трапилася більш як півстоліття тому. На все добре. Побачимось наступного тижня.